Все почалося у листопаді. Мені написала жінка, ввічлива, конкретна, знала, чого хоче. Святковий кардиган для доньки. Білий, ажурний, з перламутровими гудзиками. Термін роботи 2 місяці. Бюджет 4000 гривень. Я згодилась. Підписали угоду в месенджері. Я вважала це достатнім. Я в'язала цей кардиган з душею, підібрала найніжнішу мериносову пряжу, кожна петелючка з любов'ю. 3 розпускала рукав, бо він здавався мені недосконалим. 3 тижні роботи щодня. Відправляла фото кожні 2 тижні. Марина схвалювала кожен етап. Писала чудово і саме те, що хотіла. Готовий кардиган був красивим. Я була впевнена, все ідеально. Клієнтка буде щаслива. Упакувала в красиву коробку з фірмовим папером. За 3 тижні до свята. Все вчасно, все ідеально. Вклала листівку з побажаннями. Я думала про цю замовницю, поки в'язала кожну петлю. Відправила новою поштою з трекінгом. Марина написала «отримала» і замовкла. 3 дні тиші. Я написала, чи все гаразд. Повідомлення доставлено, відповіді немає. Відповідь прийшла на 4-й день. Не від Марини, від її адвоката. Офіційний лист. Претензія. Вимога повернути 4000 і виплатити ще 2 за моральну шкоду. Я не могла дихати. Марина стверджувала, що кардиган не відповідає опису. Я перечитувала наше листування. Всі схвалення, всі чудово. Колір не той білий, гудзики дешево виглядають. Розмір трохи не той. Свято зіпсоване. Де я помилилась? Я не розуміла. Я просто не розуміла. Я не спала 3 ночі. Гуглила, що робити, якщо клієнт подав в суд. Читала до 4 ранку. Плакала. Моя перша думка – просто повернути гроші і забути. Закрити все і більше не в'язати на замовлення. Я відклала в'язання. Вперше за 3 роки я не хотіла його навіть бачити. Але щось мене зупинило. Я зібрала все. Кожен скріншот, кожну квитанцію. Кожен доказ. Ось її повідомлення – це чудово. Ось її повідомлення – саме те, що хотіла. Ось її повідомлення схвалюю. Квитанція за пряжу. Назва, артикул, ціна – все є, все задокументовано. І тут я побачила свою помилку. Не було чіткого технічного завдання, відтінок білого не прописаний, розмір гудзиків не зазначений. Це була моя прогалина. Подруга підказала юриста. Я прийшла з папкою документів і трясучими руками розклала все на столі. Юрист переглянула кожен документ, кожне повідомлення, кожну деталь. Мовчала і читала. Потім сказала, що у вас сильна позиція, але є прогалини. Наступного разу оформлюйте договір інакше. Наступного разу. Це означало «є вихід». Юрист написала відповідь на претензію. Чітко, юридично грамотно, з посиланням на кожне схвалення Марини. З фотодоказами. З поясненням, що компенсація за моральну шкоду в даному випадку юридично необґрунтована. Відправили. Марина отримала листа і замовкла на тиждень. Через тиждень Марина написала особисто, без адвоката. Виявилось, що донька передумала щодо фасону за тиждень до події. Марина вибачилась, реального позову не було. Це був страх і паніка, не злий умисел. Я склала документи в папку, закрила. Ця глава завершена, але урок залишився назавжди. Ось що я змінила у своєму бізнесі назавжди. Перше – тільки офіційний договір на 5 сторінок. Друге – передоплата 50% до початку роботи. Без передоплати – це без роботи. Без винятків. Третє – детальне технічне завдання. Колір. Конкретний зразок. Розмір в міліметрах. Матеріал. Назва і артикул. 4. Фото і відео кожного виробу до відправки. Документація, яку клієнт підтверджує письмово. 5. Умови повернення прописані чітко. Ручна робота на замовлення поверненню не підлягає, якщо виконана згідно з затвердженим технічним завданням. Чи злякала мене ця історія? Так. Чи зупинила? Ні. Вона зробила мій бізнес захищеним. Тепер у мене є договір, який я склала з юристом. І знаєте що? Жоден серйозний клієнт ще не відмовився його підписувати. Зберігай це відео. Поділись з кожною майстриною, яку знаєш, бо ця історія може трапитись з будь-якою з нас. Я з нитки і любові і до зустрічі!